На тихій вулиці в Підгородньому досі лежать рукавички, що їх кинули лікарі швидкої. Ранком 27 листопада тут розігралась трагедія. Дві жінки йшли вулицею, аж раптом на одну з них кинулися два собаки. Друга перехожа намагалась її захистити, але від укусів жінка померла на місці. Жінка йшла рано утром, от ж, видать, напав на неї. Все, вона ж беззащитна. Маленька жінка, то я знаю її. Ну, а вторая ехала, видать, на работу, и куда утром, на велосипеде. Ну, та заскочила десь. Сусіди кажуть, шоковані й досі. Родина, в якій були собаки, ніколи не викликала питань, а тварини завжди були у вольєрах. Їх випускали на ніч на подвір'я. Агресії з їхнього боку ніхто до цього часу не бачив. Часті тіла валялись в різних містах. Ее узнать невозможно было. Видите, там забор высокий, и они находились все время там, и калитка была закрыта. Видимо, вчера была калитка открыта. Жінка, що вижила, зараз у лікарні. Її стан тяжкий, але життю нічого не загрожує. Трагедія дуже сильно на неї вплинула, тож якийсь час вона буде працювати із психотерапевтом. У больної обширної кушні рани верхніх і нижніх конечностей. Больна є стабільною, для життя благоприятною, але больна буде потребувати длительного лічення, так як ці рани зарані інфіцірувані. За фактом трагедії правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з додатковою кваліфікацією «нещасний випадок». На власницю собак склали також адміністративний протокол. Їй загрожує штраф за неправильне утримання тварин. Досудове розслідування триває. Раніше в поле зору ця сім'я не потрапляла, собаки тримались у вольєрі, але на ніч їх випускали, і вони гуляли вільно по домоволодінню. Якщо буде доведено, що жінка навмисно собак натравила, то дійсно там буде перекваліфікація. Однак на даний час ми вбачаємо поки склад адміністративного правопорушення. За собаками зараз наглядають фахівці, аби встановити, чи вони здорові. В подальшому правоохоронці мають намір їх вилучити.